Уже наступного тижня суд готовий винести вирок підсудному Олексію Цаценку, який є учасником смертельної ДТП. Власної провини Олексій не визнає, натомість запевняє, що саме загиблий політтехнолог Сергій Ляшченко є винуватцем трагедії. 27 липня відбулися судові дебати по справі, що їх розглядає вже більше року. Прокурор вважає провину Цаценка підтвердженою і відповідною покаранню у 6 років позбавлення волі. Адвокати потерпілих наполягають на максимальному покаранні, адже, на їхню думку, пом'якшуючи, обставини відсутні. Сторона захисту вимагає виправдати Цаценка і не задовольняти цивільний позов. Стверджує, що докази провини підсудного є неналежними, а суд – упередженим. Через дії пасажира Ляшченка Сергія Вікторовича 24 лютого 2017 року я ледве вижив. Отримав важку травму голови. Цілком втратив свій автомобіль та через тиск сім'ї Ляшченко втратив свободу. Саме Сергій Ляшченко тим вечором вмовив мене сісти за кермо в стані алкогольного сп'яніння. Та ми не дочекалися викликаного таксі за його ініціативою. Саме Сергій Ляшченко за 100 метрів від свого дому втрутився в керування та смикнув мене за руку, яка була на кермо. У нас є докази, а джерелом доказів є пояснення обвинувачення, як мій колега слушно зауважив. Є в нас слідчий експеримент, де послідовно мій підзахисний викладає одну і ту ж саму позицію, що його схопили за руку, намагалася особа втрутитись в керування, внаслідок цього машина втратила поперечну стійкість і трапилась ДТП. Понятно, що по суті аргументи і доказательства оцінює сам суд, да, для прийняття рішення. Но я, як адвокат, да, як спеціаліст цієї області, вважаю, що защита не приведено ні одного аргумента, ні одного доказательства, которого могло би хоча б поставити зерно сомнення. Почему? Потому что, вот смотрите, если у нас случается ДТП, каждый водитель начнет говорить, что ему что-то помешало. Что его там пассажир дернул, что у него птица там где-то, ну, в окно прилетела и так далее, и так далее. А, понимаете, что всех отпускать у нас получается? То есть должны быть какие-то аргументированные доказательства.